Вибори у Нідерландах виграла антимігрантська партія, яка ініціювала референдум проти асоціації України з ЄС. Політична сила «Форум за демократію» була створена у 2016 році і фактично завдяки цьому референдуму стала популярною в Україні. Що означає ця перемога, розкаже Олена Абрамович. Ця угода загрожує Нідерландам напливом мігрантів з України та забезпечить значні виплати Києву з бюджету ЄС. Такими повідомленнями аргументувала необхідність проведення референдуму щодо угоди про асоціацію України з ЄС, новостворена на той час партія «Форум за демократію». Антимігрантська риторика була основною в її програмі і на цих виборах. А стрілянина в трамваї, яку влаштував виходець з Туреччини, за два дні до виборів підкинула козирів євроскептикам. Форум за демократію підтримали більшість голландців. Я дуже задоволений результатами і пишаюся всіма громадянами, які голосували за нас. Я дійсно вважаю, що це перемога для Нідерландів. Ми перемогли, бо країна цього потребує. Більше прямої демократії, менше міграції, а ще припинення істерії щодо кліматичних змін. Такі основні завдання ставить перед собою партія «Переможець». Згадував її лідер і про налагодження відносин із Росією, а ще про можливий вихід Нідерландів із ЄС. Щоправда, останнє питання він поки що поставив у режим очікування. Мовляв, треба спершу побачити, чим завершиться Брекзит. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».